Найчастіше відмовляють у перетині кордону у пунктах пропуску в межах Закарпатської області громадянам призовного віку. Так, у першому півріччі 2023-го військовослужбовцями Чопського та Мукачівського загонів відмовлено майже 3300 особам. Із них чоловіків у віці з 18 до 60 років – понад 2300. В середньому за добу державний кордон України перетинають приблизно 10-15 тисяч осіб та біля 2,5 тисяч транспортних засобів. З початку цього року державний кордон України перетнуло 1 мільйон 598 тисяч осіб. З них, якщо по в'їзду і виїзду на територію України заїхало 780 тисяч осіб, з України виїхало 818 тисяч осіб. Потік осіб має сталу тенденцію. Це за перше півріччя цього року пропущено близько 1 мільйона 900 тисяч осіб, і в порівнянні в минулому році було майже 1 мільйон 850 тисяч осіб, тобто збільшення лише на 7% відбулося. Найпоширенішим порушенням, що призводить до відмови у перетині держрубежів, є підробка документів, кажуть прикордонники. Зазначають, що почастішали й випадки порушень правил виїзду для військовозобов'язаних у системі «Шлях». На інспекторів прикордонного контролю покладається відповідальність за з'ясування мети виїзду. Якщо водій не може її підтвердити, дозвіл скасовують. Важливо, що особа має рухатися на автівці, яка внесена в систему, а щоб повернутися додому, у нього є 2 місяці. Усього на ділянці відповідальність Західного регіонального управління Держприкордонслужби України за півроку відмовили у виїзді по системі «Шлях» 1120 особам. Дуже актуальним останнім часом стає незаконне внесення осіб до системи «Шлях». Всі чули про таку систему, яка створена з метою надати можливість певній категорії людей виїжджати так званим ліцензіатам та волонтерам для забезпечення нашої діяльності. Але поряд з тим деякі посадові особи вносять їх туди з метою їх виїзду за певну суму коштів. Найбільше по статистиці вносять незаконно це Волинська ОВА, Київська, Харківська. Також прикордонники поінформували про успіх впровадження системи «Є черга» для вантажних автівок на 3 автомобільних пунктах пропуску – Дяково, Ужгород та Чоп. На мобільний телефон водій отримує смс-повідомлення, коли він має заїхати в пункт пропуску. Таке повідомлення він отримує за 2 години, але до того він бачить, яким він стоїть в цій черзі. Тобто, чи він 20-й, чи він 346-й, чи він 1056-й. Також є функція, що він може обрати сам приблизну дату, коли він хоче перетинати кордон. Ще є можливість відтермінування в'їзду. Наприклад, якщо якісь форс-мажорні обставини на території України, водій не встигає до того часу потрапити до пункту пропуска, він може відтермінувати свою поїздку на 6 годин. Але там є умова, передбачається тільки 2 відтермінування. Більше він не може відтерміновувати. Якщо він взагалі не може перетинати кордон, він скасовує свою чергу.